Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про один випадок, точніше діалог, який стався між мною та людиною з Білорусі. Не так давно написала мені дівчина, чи жінка, не можу так точно сказати, і попросила про вакансію для сімейної пари Білорусія та Україна. Я відповів, що, на жаль, немає в мене вакансії, ми білорусів не оформлюємо працювати в Чехії. І на що вона відповіла, що навіть за гроші, якщо я заплачу за всі візи, і цього також не буде, пишу навіть і за гроші. На що вона далі відповіла: дякую, попахиває дискримінацією. Я кажу, ну це ж не я вирішую. Скажіть, дякую своїй владі. А вона каже, а при чому тут влада? До чого влада взагалі? Що сталося? Я їй пишу, ну почитайте новини від 24 лютого, що могло статися. І далі пішла така дискусія, що при чому тут білоруси? Взагалі, що вони зробили, в чому особисто вона винна. Я їй пишу, особисто ви, можливо, і не винні, але за вас все вирішила ваша влада. Тож дякую за те, що вас не випускають з вашої країни, скажіть вашій владі. Ну, я так розумію, з однієї сторони, знаєте, мені її стало трошки шкода, тому що розумію, що вони зараз Білорусь, Росія в такому замкнутому крузі і не можуть нікуди, практично нікуди виїжджати, окрім країн Азії, можливо, десь там ще пускають їх, і між собою там кататися. Але з іншої сторони, коли вона почала мені писати, дайте мені докази, в чому винна моя країна, я, чесно, трошки розлютився, тому що, алло, як, які докази? Весь світ знає, в чому винна Білорусь. Весь світ знає, що робить Росія. Білорусь в цьому їй допомагає. Так, можливо, це не люди самі допомагають. Можливо, люди там ні в чому і не винні, але люди мовчать. І ось приклад того, що ця жінка просто мовчки допомагає і стоїть за свою країну. Можливо, би, якби я був на її місці, також би так робив, але я цього не зроблю, тому що моя країна не нападала на чужу країну. Розумієте? Не було ніякого вторгнення зі боку моєї країни. Я... Переді мною, чесно, промелькнули зруйновані будинки мого міста, моєї країни, люди, які загинули, друзі, які загинули. І в чому ми винні? Тобто, якщо зараз людина просто напише, наприклад, з Росії, і ми вже всі це знаємо, всі в інтернеті читають новини, бачать ці сторіс, в інстаграму, як Росія, деякі жителі Росії, які знаходяться зараз в Європі, себе поводять щодо наших українців, щодо наших людей, як вони їх ображають, як вони знущаються, як вони їх обзивають, б'ють. І такі ситуації є. Тобто, про що тут можна говорити? Тобто, цій людині не зрозуміло, що взагалі відбувається останні 7 місяців, і вона питається, чому в нас дискримінація до вас? Чому у всієї Європи та цілого світу у вас дискримінація до вашої країни? Так запитайте у вашої влади, а що відбувається? Чому нас не випускають з нашої країни в Європу? Чому нам не дають візи? І в мене також взагалі виникає питання, чому люди ці... Я не знаю, як їх можна назвати,
звертаються до блогерів, до людей, які оформлюють візи, а не йдуть відразу в посольство чи консульство тієї країни, куди вони хочуть поїхати, і запитатися, а чому нам не дають візу? Зайдіть на сайт посольства чи консульства Чехії в Мінську і прочитайте, що написано на головній сторінці, що у зв'язку із вторгненням в Україну цим двом країнам заборонено взагалі видавати візи. Тільки візи з воз'єднанням сім'ї і так далі. Я не буду це зараз розповідати. Зайдіть, кому це цікаво, і почитайте. Я знайшов час, зайшов і прочитав. Я спочатку був дуже здивований, я був на емоціях. Я взагалі був, чесно, в шоці, що таке люди можуть виписувати. Це виходить... Ніхто не винен. Росіяни, які мовчали 7 місяців, доки зараз не почалась мобілізація в їхній державі, всі мовчали, бо тому що все було круто, все було вигідно, їх це не стосувалося, вони десь там. Війна також десь там. Її немає там у них. Але тепер, коли це стосується тих людей, в яких є сини, яких цих синів тепер забирають, воювати напряму, пакують просто пачками, щоб вони йшли воювати за свою країну, за родину, як вони кажуть, в чужу державу. Друзі, для мене, чесно, це трошки шок. Я добра людина, я бажаю всім реалізувати свої цілі, як правило, але в цьому випадку мені, чесно, було трошки ніякого, тому що дайте мені докази, що моя країна винна у вашій війні. Як таке може бути? З вашої країни з перших днів відбувалося вторгнення. Київ, Чернігів, Суми, все це білоруський кордон. Звідти відбувалося вторгнення, звідти летіли ракети. Якщо ви не визнаєте вашу владу, так робіть мітинги. Піднімайтеся, як це робила Україна. Як це роблять і інші країни. Подивіться, що зараз в Ірані твориться. Так мітингують, так протестують. А не просто постояли, ні, війні. Класно. Добре, що наразі білоруські солдати не воюючи в Україні, але ми цього точно не знаємо. Але що буде далі? Далі скаже ваш президент, легітимний він, нелегітимний, це вже вам вирішувати. Завтра йдемо воювати. І що? І підете воювати? На чужу країну? Я, чесно, в шоці трошки. Що деякі люди цього не розуміють, і в них вистачає такої нахабності запитувати, а що сталося? А ми здесь при чому? Ми, прості люди, здесь при чому? Так, при чому? От подумайте, при чому ви? Так, щось така дискусія. І відразу хочу сказати тим людям, які будуть писати, розказувати, доказувати, можливо, що вони взагалі ні при чому з цих країн походження особисто, то йдіть, будь ласка, вслід за воєнним руським кораблем. Якщо хто не знає, де це направлення, то можете подивитися відео спочатку війни від 24 лютого. В інтернеті цього всього досталь. А що ви думаєте, друзі? Коментарі відкрито. Чекаю. Всім пока.